Вітаю, дорогі друзі. А як вам такі піони? Піони 2024 року. Красавці, да? Так, друзі? Вони дуже-дуже гарненькі піони. Запах дуже приємний. Обалдіть, обалдіти можна. Ідемо далі. А як вам такі піони? Пишне, виразне цвітіння, терпкий, глибокий аромат, величезний вибір відтінків, форм, висока декоративність і не надто складний догляд роблять півонів, мабуть, улюбленими садовими квітами. Розкіш цієї квітки – незалежно від сортової приналежності, незмінна. Дивіться, на сонечку піончики і в тіні піончики. Вилізе сонечко, і я, дивіться, зараз приберемо. О, диви, цяцяне. Кущ піона дуже-дуже красивий. Ідемо далі. А як вам такий кущик піончика? Цяцяний, да? Аромат дуже приємний у піона. А тут ще один піончик. Ой. Дуже красивий, да? Піончик дуже-дуже красивий. Ідемо далі, дорогі друзі. Може, ще щось знайдемо. А як вам такий кущик півончика? Аромат від піончика дуже-дуже приємний. Я балдею, дорогі друзі. Ідемо далі. Може, ще щось знайдемо. Ось такі піончики. Де? Цяцяні, да? Такий піон. І такий. І такий піончик, да? Просто красавець. А запах? Дуже приємний. Солодкий.